11 січня 2008 року я, як голова Верховної Ради України, разом з тодішнім президентом і прем'єр-міністром підписав оцього листа звернення до країн-членів НАТО щодо надання плану дій щодо членства України в НАТО. Після цього промосковські сили, які на той момент знаходились в парламенті України, заблокували Верховну Раду. Півтора місяця промосковські сили блокували парламент з гаслами «НАТО – ні». Але пройшло 10 років, і український парламент виразив волю українського народу, яку ми 10 років тому оприлюднили в спільному листі до НАТО, і сказав: Україна буде членом Європейського Союзу і буде членом НАТО. Тому ніколи не здавайся, коли ти віриш в Україну. Так, це був довгий шлях, але цей шлях ще не пройдений. Саме тому зараз в порядок денний парламенту включена наступна постанова про офіційне звернення до держав-членів НАТО, безпосередньо до національних урядів, з тим, щоб воля українського парламенту і воля українського народу про членство України в НАТО отримала зворотню реакцію від країн-членів НАТО. Нам необхідний план дій щодо членства в НАТО або інший прискорений механізм з боку Альянсу з покроковим планом про те, як Україна швидко і оперативно набуде членство в НАТО. Тоді, у 2008 році, на Бухарестському саміті, відповідно до резолюції Бухарестського саміту, нам сказали про те, що план дій щодо членства в НАТО буде, що двері відкриті. Ми відкрили ці двері. Тепер, шановні партнери з НАТО, запустіть нас в ці двері і зробіть Україну наступним членом Альянсу. Сьогодні ми захищаємо, як Україна, кордони Альянсу. І Альянс сьогодні в безпеці, в тому числі завдяки українській армії і українським Збройним силам. Відповідь на безпеку України і безпеку Європи лежить тільки в одній площині. Україна – член НАТО. І, дорогі наші друзі з НАТО, не бійтесь Росії при прийнятті цього історичного рішення. Росія представляє загрозу як для України, так і для кожного з вас. Ми боронимо вас, тепер допоможіть Україні боронити і себе, і кожного з 30 член країн Альянсу.